Сьогодні о 9:02 у Ніжині установили університетський рекорд. Там 24 години поспіль читали твори Миколи Гоголя. За добу 110 учасників, а це студенти, викладачі і всі бажаючі, прочитали 13 творів письменника. Розпочинали читання твором «Ніч перед Різдвом», а завершили сьогодні «Мертвими душами». Завершував встановлення рекорду той, хто його і розпочинав – ректор університету Олександр Самойленко. Встановити рекорд вирішили до 210-ї річниці від дня народження Миколи Гоголя. В аудиторії, яка носить ім'я письменника, люди почергово читали рядки з творів, змінюючи один одного кожні 15 хвилин. Встановлення рекорду транслювали онлайн на офіційній сторінці навчального закладу у Ютубі. Не бентежтесь ніякими подіями, які б не сталися навкруг вас. Робіть кожен своє діло, молячись у тиші. Суспільство тоді тільки виправиться, коли всякий приватний чоловік займеться собою і буде жити як християнин. Як сказав Олександр Самойленко, цей рекорд є експериментальним. Тепер у планах установити рекорд України. Керівниця Національного реєстру рекордів України Лена В'єтрова каже, для того, щоб зафіксувати всеукраїнський рекорд, представники університету мають подати заявку. За її словами, під час установлення рекорду треба дотримуватися всіх необхідних правил. Кожен рекорд має свої правила фіксації. І це не повинна бути якась імпровізація від організаторів. Не повинні чітко дотримуватися тих правил, які встановлені для цієї категорії рекордів, і тоді вони можуть претендувати на рекорд України.